послухав батька та вистрілив сусіду у голову. Така ситуація сталася у Дніпрі. Також у місті жінка вбила свого чоловіка та сховала тіло у підвал. А у Кривому Розі товариш забив свого друга палкою до смерті. Про все це у випуску. З вами Даниїв Ніколенко і це «Погляд» – нерезонансні події Дніпра та області. Служба доставлення обіцяє – довезу тобі все. Схоже, під цим все малося на увазі і наркотики. Так у Дніпрі поліцейські затримали чоловіка, який розповсюджував психотропи за допомогою кур'єрів. Згодом правоохоронці напали на слід та провели обшук підозрюваного. Там знайшли 250 грамів канабісу, сліп пакети з психотропами та майже 70 пігулок. Поліцейські виявили, що на чорному ринку вся ця продукція може коштувати 180 тисяч гривень. Тепер зловмисник отримає не 5 зірок, а строк у в'язниці. А ось наступна пара розсилала психотропи не кур'єрами, а поштою. 24-річну жінку та 26-річного чоловіка спіймали на гарячому, коли вони забирали товар вагою 1 кілограм з поштомата. Суму цих наркотиків поліцейські також підрахували. Вона склала 600 тисяч гривень. Так звану парочку поштарів затримали. Тепер їм загрожує до 8 років за ґратами. Існує багато шкідливих залежностей. Хтось не може жити без цигарки, хтось без пляшки, а хтось і без психотропів. Проте й ті, хто не може перестати красти, як, наприклад, у Нікополі. Там чоловік менш ніж за тиждень поцупив акумулятор зборової установки, пральну машину та мопед. Усе награбоване він продавав. Коли правоохоронці затримали злодія, то з'ясували, що той вже неодноразово був засуджений. І знову чоловіку повідомили про підозру за двома статтями – крадіжка, а ще незаконне заволодіння транспортним засобом. Уявіть ситуацію, вам потрібно кудись терміново поїхати на довгий період, але не полишати ж квартиру без нагляду. Тоді ви даєте ключі сусіду, щоб той поливав квіти та годував тваринок. Ви їдете з домівки, а коли повертаєтесь, бачите, там явно не вистачає деяких речей. А потім дізнаєтеся, що ви таки не один. Все це сталося у п'ятихатках. Там в одній з будівель виявили серійного крадія сусідів. Це 33-річний місцевий. Спочатку він, доглядаючи за квартирою, вкрав гроші та електроінструмент, а потім, зайшовши у гості до іншої сусідки, забрав її мобільний телефон. Всі ці речі чоловік згодом продавав, а кошти витрачав на власні потреби. Проте, на щастя для інших сусідів, серійного крадія затримали та оголосили про підозру. А далі, на перший погляд, абсурдна ситуація. Уявіть, ви гуляєте компанією, наче все добре, але настає момент, коли вам треба відійти. Ви повертаєтеся і помічаєте свій мобільний телефон в кишені одного з відпочивальників. На прохання повернути гаджет отримаєте кулаком по обличчю. Звучить дивно? Так. Але це все дійсно сталося днями у Кам'янському. Там 41-річний чоловік вдарив 31-річну жінку за прохання повернути вкрадений телефон. Кривднику оголосили про підозру та вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою. А наступна історія з Дніпра. Жінка отримала у спадок від бабусі 2 клаптики землі – по 2 гектари. Проте, коли вона хотіла розпорядитися ділянками, дізналася – на них вже хтось працює і ніяк не хоче віддавати територію власниці. Хто ці люди? Як вони виправдовують себе? І яка доля землі розбрату? Дивіться далі у сюжеті. Дніпрянка Ганна нещодавно вступила у спадок. Жінка отримала від бабусі 2 клаптика землі по 2 гектари у селі Чернеччина, що у Новомосковському районі. Зараз я оформила в прошлом году, у 8 місяці, оформила я спадкову на обидві землі. Проте, коли жінка почала користуватися землею, виникли певні проблеми. Як виявилося, бабуся Ганни мала 2 орендарів, один з яких ніяк не хоче віддавати гектари. На одну землю орендатор признав і все плати, і все добре, заключили з ним договір. На другу землю я не можу знайти ні орендатора, я не можу знайти, хто її обробляє. Він признав, що він її обробляє. Але виплачувати, договір заключити, потрібно. Я нічого цього не можу з ним зробити. Виявляється, що орендар не тільки відмовляється повернути землю, а ще й виплачувати кошти за користування чорноземом. Свої дії чоловік виправдовує тим, що… Я її обробляю, більш нічого. І от пішли такі слухи, що якоби бабушка йому переоформила цю землю. Якоби він як внук
Я не знаю. Ну, я такі чула, такі чутки. Свої доводи на власність цієї землі чоловік підкріпляє тим, що вони з бабусею пані Ганни мають однакові прізвища – Гунько. І сказав мені цей Олег Петрович Гунько, що якоби бабушка на нього оформила. Ну, це все розказувалося і сміялися. Ну, в очі я їх не бачила. Це все було по телефону. Пані Ганна найняла адвокатів, уклала з ними договори. Проте юристи не поспішають допомагати, запевняє жінка. Ну, я не знаю, що сталося навіть з адвокатами, з юристами. Що вони навіть, я вже до них дзвоню, ну, недільки три. То вони навіть трубки не беруть. Вони обіцяють, бере трубку там їхній секретар, там, чи хто там сидить. Вона каже, вона перезвоне. Ну, в ітогі ніхто не перезванює. Аби дізнатися, чому справа Ганни Кушнікової стоїть на паузі, ми намагалися зв'язатися з юристами. Проте адвокати навіть не беруть слухавку. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Як ситуацію коментують правоохоронці та нинішні орендарі? Та хто насправді власник гектарів? Дивіться у наступних випусках «Погляду» на відкритому. Зазвичай для сина першим авторитетом стає його тато. Він вчить дитину життю, як поводитися у суспільстві, буде чемним та охайним. Проте деякі батьки можуть давати скоріш шкідливі поради. Так у Дніпрі між сусідами почалася сварка, яка згодом переросла у бійку. Під час неї син вирішив допомогти татові та взяв пневматичну гвинтівку. 17-річний підліток стояв поряд і тримав опонента на мушці, а потім, за вказівкою батька, вистрілив у голову сусіду. Згодом постраждалого забрали швидка. Наразі він у реанімації. За його життя борються лікарі. Стрілка ж затримали. Йому обрали запобіжний захід – домашній арешт. Триває слідство. Заберіть мужчину, бо щоб я його зможу. Ломаніть! Не треба, акуратно! Не стріть! Забирайте! Не рвеш вічі, ти! Успокойтесь! Все. А ця історія ніби списана з класичного бульварного роману. Вона сталася у Дніпрі. Подружжя спокійно собі відпочиває, насолоджується сумісним проведенням часу. Але в один момент між парою виникає сварка. Та закінчилася вона не примиренням, а вбивством. Жінка схопила ніж і завдала смертельного удару чоловіку. А потім, аби уникнути покарання, сховала тіло у підвалі. Та воно пролежало 9 днів. Після чого нападниця сама зателефонувала до поліції та зізналася у скоєному. Жінку затримали. Тепер їй може загрожувати до 15 років в'язниці. Але такі конфлікти можуть бути не тільки між подружжям, а й товаришами. Так, днями у Кривому Розі між знайомими почалася сварка. Один з чоловіків почав лупцювати опонента руками, а потім взяв звичайну палицю і вже нею завдав смертельного удару по голові. Згодом правоохоронці затримали зловмисника. Йому оголосили про підозру за статтею «Умисне вбивство». Чоловіку загрожує до 15 років ув'язнення. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.